Україні 30. Традиційно ювілей потрібно відзначати гучно. У Львові святкують тільки так. Концерт до Дня Незалежності розпочинався о 6 вечора. Однак готуватися до нього почали від ранку. Усі артисти виступали наживо, тому по черзі тестували звучання музичних інструментів і власного голосу. Гурту «Пацики з Франика» знадобилась година для репетицій. Вони привезли з собою бандуру, саксофон та навіть віртуальну гітару. Львів – це місто, яке прийняло нас першим. Взагалі, наш перший концерт був на українській пісні у Львові після перемоги в конкурсі «Хіт-конвейер». Це тоді ми стали зразу з аматорів гарячих, професійних музикантів перетворилися. І сьогодні для нас величезна честь, для всієї групи. Сонце вийшло, да, під ці слова. Ось так. Виступати на святкуванні 30-річчя незалежності нашої країни. Дорогі львів'яни і гості неймовірної столиці Західної України, ми сердечно вітаємо вас з 30-літтям Незалежності України. Ми бажаємо, щоб цей день залишився в ваших серцях назавжди. Ось такі серця. Ми вас любимо, львів'яни. Аркадій Войтюк приїхав у Львів з прем'єрою треку до Дня Незалежності і зізнався, що саме у нас найбільше знають його пісні. Як правило, коли я тут приїжджаю сюди, у Львів, то просто дуже сильно підспівують мої пісні. Це мене дуже тішить всередині. Львів, він завжди для мене якесь таке місто вільніших людей, чим скрізь в Україні. Не знаю, чому так. Можливо, щасливіших. Львів'яни, вітаю вас з 30-ю річницею Незалежності України. Я просто бажаю вам бути щасливими. Це основне. І трошки нам везіння всім. Львів'яни не підвели. Кожен приспів співали разом. А ще кликали виконавця на біс і не хотіли випускати зі сцени. Погода була нетиповою навіть для літа у місті Лева. Але ні дощ, ні значне похолодання, температурні стовпчики обвалилися до плюс 15, не завадило людям зібратися, поспівати пісень, скуштувати чогось смачного і вкотре потішитись життю у незалежній Україні. З Днем Незалежності вас! З Днем Народження! Хай все, що задумала наша молода країна, завжди збувається! З Днем Незалежності! Вітаю всіх львів'ян і бажаю гарного святкування Дня Незалежності! Я надзвичайно щаслива бути тут і святкувати цей день разом з вами. Хочу подякувати всім, хто львів'янам, а їх дуже багато, хто боронять нас, боронять наш спокій, відстоюють цю незалежність в прямому сенсі своїм життям і здоров'ям. Дякую вам, з Днем Незалежності, і я вірю, що все в нас буде добре. Навка привітала не тільки словами, а й композиціями. У репертуарі співачки багато українських народних пісень, тексти яких знає кожний і кожна. Тому співали всі разом і танцювали теж. На гурт «Калуш» чекала уся львівська публіка. Гурт, як то кажуть, розкачав і запалив. А ще не лишив фанатів із порожніми руками. Розіграли банку меду. Але запам'ятались як романтики святкового вечора. Фронтмен «Калушу» привітав зі сцени свою дівчину із днем народження та присвятив їй виконання найліричнішого треку з репертуару. Класні емоції, дуже круто. Я думаю, тут людей, напевно, 1015. Офігенно, що всі знають наші пісні. Львів, ну не дарма, через те, що я тут жив 4 роки, і мені надзвичайно приємно, що я зміг у місто, в якому я жив, приїхати і отак, типу, прям розкачати народ. Львів'яни, ще один раз, вже десь 7-й за день. Вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю вам, щоб все у вас і ваших сімей було прекрасно, щастя, здоров'я і всього вам самого найкращого від «Калуша з любов'ю». Хлопців із Загорецької на концерті не було, але справжня рвань таки сталася.
Її влаштували пацики з Франика. Потужно, різноманітно, патріотично. Здається, люди ще більше згуртувалися біля сцени і проспівали пісню «Марічко» разом із гуртом від початку і до кінця. Моя Марічка, Марічка, такий золотий поцілунок, а чи червона корічка, Марічка. День Незалежності України – це 30-річчя. Хочеться побажати всім львів'янам, по-перше, пишатися тим, що ми є українці, ми класна нація. По-друге, пропагувати українську мову скрізь, де тільки можна, тому що вона крута. І, по-третє, залишатися такими ж добрими, чуйними, привітними і дуже теплими, ласкавими людьми. Альона, Альона – хедлайнерка вечора. Альона, ми тебе любимо! Всі, хто не зірвав голос на пациках, через Альону точно говоритимуть трохи нижче найближчі кілька днів. Львів гучно зустрів реперку і гучно намагався читати у такт разом із нею. Тридцять відсвяткували, а далі буде більше і далі буде гучніше.